Все туди. Ви отак, от, щоб оце желізяками. І оце туди. У мене малютка ще, ще радянська пральна машина, малютка. Там треба все, ну, закинути, но витягувати, полоскати все руками. Так, все там більше нічого не треба. Все. Всього бачила, всього було. І добре, і дуже негативне. Тому я як-то зразу не повірила в це, що є такі люди. Думаю, Боже, що є такі люди? Потім все-таки позвонила, скільки раз, думаю, об'ява є, позвонила і попросилась. Так, ну, оце кімната хлопців. Тут вони спали, тут вони займалися, працювали. Зараз це два робочі місця, про які я говорив там свої. Це у нас третє робоче місце тут, але там зараз я квіти виніс, щоб вони стояли. Зараз я вас ще чаю буду поїти. Хочете, не хочете, я прийду. Кофе будем пити. А, розчина тільки залишилося. Будете розчинити? Розчина. Так. Приїхав з Куп'янська, ну, то есть я там був в окупації з початку війни і... Еще у меня проблема была, потерял я паспорт. Россияне предлагали получить российское гражданство, но я наотрез отказывался. В Украине родился, в Украине не хочу жить. Сейчас подал документы на восстановление паспорта. Как бы а к Денису обратился, так мне жить негде было. Он меня пустил, нашел я его на OLX в интернете. Поэтому сейчас тут нахожусь. Да, доброе тоже с чаем, и накормил, и напоил. Все, и покупаться пустил. Ну, и постирал, все хорошо. Комнату вот предоставил. Коли я зрозумів, що мій будинок знаходиться на одній лінії з якоюсь критичною інфраструктурою, і побачив, що в мене електрика не зникає, або якщо б вона зникала там, після обстрілу великого, навіть там, 4 години, 6 годин, найбільше, то до мене дзвонили друзі, вони приходили, вони працювали тут. Знайома приходила, проводила уроки англійської там на балконі, там теж є робоче місце. Потім я вирішив запросити інших людей до себе, мешканців Харкова, тому що я зрозумів, що ситуація така, ну, важка не тільки моїх друзів, але й усіх, хто мешкає в місті. Вже десь біля 60 людей. Якщо треба привести себе до ладу, можна помитися, можна поїсти, приготувати, там можна чай, кава, можна попрацювати. Інтернет є, я собі двох провайдерів підключив, тому що там один вимикався, другий з'являвся, тобто така була ситуація. Ну, будь-що, що можна робити у себе в квартирі, будь ласка. Спасибі.